У кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері відбувся чин похорону та прощання з полеглим героєм Василем Уленцем. Чоловік був гідним сином своєї батьківщини та до останнього подиху обороняв суверенітет України. На жаль, сьогоднішній день ми бачимо велику ще одну трагедію, яка ми її називаємо війна. Це є зло. Перша війна відбулася ще між ангелами, коли дивниця хотів, не послухався Бога, отпав. І з того часу йде війна між добром і злом. Уленець Василь Васильович народився 31 жовтня 1984 року. Був військовослужбовцем військової частини А-70-84. Відчайдушно йшов у бій. Був хоробрим та мужнім воїном. Лишивши своїх близьких, пішли захищати кордони нашої держави. Таким є і буде наш воїн, новопредставлений Василь, і він, залишивши сім'ю, залишивши друзів, родину, він сказав своєму серцю, сказав своїй душі, що я йду захищати свій народ. Сьогодні рідні, близькі та друзі востаннє схиляють голови та дякують Василю за його подвиг. Військовослужбовець загинув 30 травня 2024 року, виконуючи бойове завдання. Молитва – це покійні по душі. Молитва – це є наш подарунок для нього. І все те, що ми можемо тепер віддячитись йому. А він, в свою чергу, там уже в іншому світі, молиться за нас. Його душа молиться за перемогу Збройних сил України, молиться за те, щоб наступив мир. Військовослужбовець зробив усе, що міг, та навіть більше. Висловлюємо щирі співчуття рідним. Востаннє схиляємо голови перед захисником. Герої не вмирають.